Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити, як проходить медогляд у Канаді. Коли ви сюди приїдете, вам поставлять медогляд за 2 тижні, можливо за тиждень, все залежить від того, хто вами займається. Знаю людей, котрі пройшли вже на першому тижні після приїзду, а хто такі, як ми, тільки після 2-го тижня, навіть на 3-й. Вам назначають день і час, і у вас є 2 медогляди. До першого медогляду вам видають водія, і він вас везе і забирає з цієї клініки. Туди вам треба буде заповнену форму, котру вам видасть ваш кейс-менеджер. Та форма, котру, якщо ви дивилися попереднє моє відео, я показувала, там було нирки, хвороби нирок, гепатити, всякі такі питання. Тобто цю форму, ваш work permit, ваш паспорт ви берете з собою. Ліпше взяти всю папку, бо невідомо, що їм може знадобитися ще. Якщо у вас є вакцинація, то теж треба вказати, що вона у вас є. І взяти з собою розпечатку, або якщо у вас є в якомусь додатку це, то теж вони питають про це. Не кажіть, що у вас немає вакцинації, якщо і реально немає, бо це може вам попсувати плани, вас можуть відвести на цю вакцинацію від ковіду, наприклад, або весь процес займе більше часу. Тож, якщо у вас з собою немає сертифіката, але ви проходили вакцинацію, ви просто кажете, що його немає у вас з собою, як у мене. Він залишився в Україні, бо він був не потрібний вже давним-давно. В додатку в мене вже він зник, я не змогла його знову притягнути. Тому кажете так, є, але з собою нема. Це ніякої ролі не грає для них. Тож на першому тесті у вас буде огляд очей. Перший огляд буде, вам посвітять ліхтариком в очі і подивляться на реакцію. Другий тест буде на читання літер. Тому, якщо ви не знаєте алфавіту, раджу вам попередньо його вивчити, бо від цього залежить, наскільки ви добре відповісте на цей тест і вам гарну відмітку поставлять. Бо якщо ви не маєте доброго зору і ви захочете потім, наприклад, міняти права, то, можливо, це буде перепоною, бо у Канаді має бути гарний зір на те, щоб отримати права. Далі, у вас прослухають серце, у вас прослухають тиск, вимірять тиск, у вас виміряють зріст та вагу. Подивляться на вашу мобільність, як ви можете присідати і рухатися. Натиснуть вам на живот, перевірять органи, візьмуть тест мочі. І що ще? І візьмуть кров з вени. 3 ампули, попередньо їсти можна. І ще вам можуть задати декілька питань додаткових, наприклад, чи були у вас операції surgery, або якісь проблеми з зором, але такі прям глобальні, що вам треба теж операцію робити, або проблеми зі шлунком теж, що у вас, наприклад, гастрит, чи там якісь виразки, чи ще щось. Тобто це питають. Плюс, якщо у вас погане знання мови, вам можуть надати якогось перекладача. У мене все окей, тому я не брала, я не знаю, як це виглядає, коли ти не знаєш мови. Після цього всього ви маєте дочекатися документ про те, що ви пройшли ці всі тести. На цьому документі буде ваша фотографія, ваші дані, рік народження і все таке інше. І те, що ви пройшли там цей тест і цей, і що вам треба ще зробити 2 тести. Після цього ви дзвоните своєму кейс-менеджеру, за вами приїжджає водій, забирає вас в готель. На наступний день ви їдете робити рентген легенів. Тут трошки складніше. По-перше, водій не надається, але я знаю, що деяким українцям водія туди дали.
Не знаю, чому нам не видали. Ми 2 рази питали, і перед цим питали, і вже в день питали, бо вчора, тобто на попередньому медогляді нам українці сказали, що вони їдуть з водіями, а ми їдемо без водіїв. Чому так, невідомо. Але можна доїхати першим автобусом від коледжу Атлантик. Він їде круговим маршрутом. Так, круговим маршрутом. Тому ви спершу доїдете в самий верх до кінцевого маршруту, а потім тільки знову спуститеся вниз і доїдете до Memorial University. І наступна зупинка після нього – це ваш медзаклад. Що важливо, ви берете з собою теж паспорт, берете з собою форму, котра теж вам видавалася на заповнення. Там було питання, чи є у вас сімейний лікар, і воно просто такий пустий листочок з декількома реченнями, треба було від руки самому написати. І вас питають папір, котрий вам видали попередньо в той клініці, де ви робили тести. Ці 3 папери, паспорт і 2 папери, ви берете з собою. Потім у вас є назначення на час, але по факту ANC вам назначення не робить. Тому коли ви прийдете і вас питають, чи є у вас appointment, ви кажете «да», але все рівно ви стоїте в черзі у віконці реєстрації і потім чекаєте ось у цій чекальній залі. В нас це зайняло 2,5 години. Ми приїхали на свій час, але ми відстояли чергу, поки нас зареєстрували. Це півгодини на реєстрацію пішло теж. І потім ми ще чекали довго, десь годину, мабуть, поки нас викликають, щоб ми пройшли на рентген. І це зайняло 1 секунду. За 3 секунди зробили нам знімок, видали ось такий одяг, щоб не бути голими. І коли ви проходите робити рентген, вам зададуть питання, коли ви народилися, попросять ваш паспорт. І все, 3 секунди ви обіймаєте цю машинку і все. Ще якщо ви вагітна, вас теж запитають про це, ви мусите поставити галочку «так» або «ні» і підписати цей листочок, що ніяких проблем потім не було. І коли це все завершено, ви просто йдете додому. Що хочу сказати, корпус лікарні дуже великий, тому ви зразу не знайдете, куди вам треба пройти, але вам ваш кейс-менеджер вийшле PDF-файл з фотографіями, куди треба йти. Ми загубилися, ми не знайшли, ми питали людей, і тільки люди нас вивели, куди нам потрібно. Бо виходить, автобус вас доставляє на рог цієї будівлі, але той корпус, котрий вам потрібний, він на наступному розі. І він так всередині знаходиться, тобто вам треба або обходити всю клініку, або треба через неї пройти. І якщо ви вирішите через неї пройти, вам треба знати, куди йти, бо ці фотокарточки вам не допоможуть. Отак. Тож розраховуйте на те, що цей знімок займе у вас 2,5 години, тому ви, в принципі, можете приїхати на будь-який час, коли захочете, навіть не на той, який вам написали. Бо все рівно немає запису на прийом для вас. Ще що хочу сказати, ще такий момент, ці тести будуть робитися десь 10 днів робочих, і після цього ви зможете податися на зміну статусу на WorkVisa, щоб вам прибрали ото речення, де написано, що ви не можете робити в медзакладах, в освітніх закладах, з дітьми і з доглядом за людьми. І тоді цей процес займе десь 140 днів. 140 днів. І ви зможете бути вільним, працювати, яким захочете тут.
Тож розраховуйте теж на те, що десь півроку вам прийдеться сидіти, якщо ви вчитель, або якщо ви медпрацівник без роботи по професії. От так. Все, сподіваюсь, це була цікава і корисна інформація для вас. Якщо є якісь питання, питайте. І нехай вам щастить. До зустрічі!